військові та правоохоронці. Ви можете перейти на пенсію за вислугою, врахувавши пільговий стаж. Завдяки цьому ви почнете отримувати на декілька тисяч більшу пенсію. Детальніше про умови переходу розкажу у цьому ролику. Тому додивіться до кінця. Також підпишіться на наші соціальні мережі, бо в наступному ролику проговоримо про перерахунок військової пенсії в умовах війни. Для того, щоб військовий міг вийти на пенсію за вислугою років, йому необхідно мати 25 років загальної вислуги, включаючи пільгові роки. Але у пенсійному фонді, призначаючи пенсію, дивляться лише на календарну вислугу. Через це багато військовослужбовців мають можливість вийти лише на пенсію по інвалідності, змішану пенсію або взагалі не можуть вийти на пенсію. У випадку, якщо пенсіонер-силовик вийшов на змішану пенсію, він може отримувати значно меншу суму пенсійних виплат. Чому так? Розглянемо детальніше на прикладі. За змішаним стажем, щоб отримати 50%, військовий повинен мати 25 років стажу, і з них не менше 12,5 років – це військовий стаж. Військового стажу. Далі йому додається плюс 1% за кожен наступний рік страхового стажу. Пишемо плюс 1% за кожен наступний рік страхового стажу. Тобто, маючи 25 років змішаного стажу, людина отримує всього 50% від грошового забезпечення. А за військовим стажем силовик отримує 50%, коли вислуга лише 20 років, а далі плюс 3% за кожен рік служби. 50% за 20 років плюс 3% за кожен рік служби. У цьому випадку, маючи 25 років військового стажу, пенсіонер отримує 50%. Давайте напишемо. 25 років стажу – це 50% плюс 5 років помножено на 3%. 3%. Це буде 65% від грошового забезпечення. Тобто, тут він буде отримувати 50% на змішаному стажі, а на військовому він буде отримувати 65% від грошового забезпечення. На сьогодні додати пільгові роки можна тільки у судовому порядку. Ми вже маємо десятки позитивних рішень у таких справах. Наприклад, нещодавне рішення номер 360/6674/21 майора Нацполіції. Військова отримувала пенсію по інвалідності, але мала достатньо пільгових років, щоб перейти на пенсію за вислугою. Після додавання пільгових років військова пенсія збільшилась на 30%. На пенсію я пішла з поліції національної у 20-му році. Вислуга років в мене 23 календаря і 30 пільгового. Позвони майор поліції. Ви коли виходили на пенсію, вам неправильно почали, неправильно нарахували пенсію, правильно? Ну, мені нарахували її за інвалідністю, а я ж мала пільговий стаж, тому я вважала, що правильніше буде, якщо мені нарахують мої чесно запрацьовані роки. Тому я звернулася до вас. І розкажіть, будь ласка, коли ви до нас звернулись, скільки часу зайняв судовий процес? Я до вас звернулася в вересні 2021 року. Судовий процес зайняв перший етап був у грудні, другий у червні. Це апеляція. Апеляція трошки затягнулася, тому що почалася війна.
перенесення якісь були. Ну, закінчення все було в червні місяці 2022 року. І скажіть, як змінилась ваша пенсія після перерахування на пенсію за вислугою? Можете сказати, або яка сума була до, яка після, або умовно? Взагалі в мене пенсія після суду, уже по закінченню, підвищилася десь відсотків на 30. Можуть додати пільгові роки та вийти на пенсію за вислугою пенсіонери всіх структур. Або чинні військові, які мають вислугу разом із пільговою 25 років і більше. Якщо вас цікавить, як саме вам додати пільгові роки до пенсії, телефонуйте за нашим номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Юридичні консультації саме по військовим пенсіям безкоштовні. Також підпишіться на наші соціальні мережі, бо у наступному ролику поговоримо про перерахунок військової пенсії в умовах війни. На все добре!